Масштабна пожежа в середмісті Дніпра знищила одразу 8 торговельних кіосків. Спалахнула вдосвіта понеділка всередині одного із зачинених МАФів. Через сильний вітер вогонь дуже швидко поширився на сусідні павільйони. Приборкати стихію вдалося лише за кілька годин. Постраждалих серед людей немає. Найімовірніша причина нічного займання – підпал. Втім, остаточні висновки має зробити спеціально створена слідча комісія.